У сумах підірвали супермаркет. Як повідомили в обласному управлінні поліції, приблизно о четвертій ночі двоє чоловіків розбили вікно магазину та жбурнули в приміщення пляшку із займистою сумішчю. Потім зірвали чеку з двох гранат, і також кинули їх у магазин. Вибух пошкодив обладнання магазину та товар. Ніхто не постраждав. Суми збитків наразі встановлюють. У прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею Умисне пошкодження майна.